Щодо нових оголошень, зараз перша частина це буде звіт про діяльність, і друга частина буде, ми надамо інформацію про кошти, які надходять на благодійний на рахунок благодійного фонду для закупівлі межлика, і про те, як цими коштами розпоряджаються, і які перші кроки вже зроблені. Що розпочинаємо. Доброго дня ще раз. Шановні журналісти, хотів би розпочати з того, що ми маємо, на жаль, надзвичайно складну ситуацію в нашій державі. У нас фактично відбуваються військові дії, хоча вони і називаються антитерористична операція, але це вже справжня війна. І маємо черговий трагічний випадок в ніч з п'ятниці на суботу. В аеропорту Луганська загинуло 49 українських військових. І так само наростає наше і дипломатичне, і економічне протистояння українського і з Російською Федерацією. Зокрема, вже є інформація про те, що Російська Федерація до нуля скоротила споживання, постачання російського газу на територію України. Відповідно, для того, щоб випередити запитання, поінформую, що у четвер нами запланована нарада за участю керівників усіх департаментів та управління облдержав адміністрації, метою якої є напрацювання плану заходів щодо зменшення залежності області від природнього газу та перехід усіх максимальної кількості об'єктів соціальної інфраструктури на опалення за допомогою альтернативних джерел енергії. Тепер безпосередньо до теми нашої зустрічі хотів би розпочати з того, що цей період був надзвичайно складним, зокрема, в першу чергу він був ускладнений якраз тими військовими подіями на півдні та сході України. Відповідно, одним із пріоритетів роботи обласної державної адміністрації було забезпечення оборони області та допомога Збройним силам України. Зокрема, в цьому напрямку здійснено комплекс заходів, зокрема, ще у березні 2014 року було створено оперативний штаб області, який пізніше переформатувався у Раду оборони області, який забезпечував координацію усіх силових структур, усіх відомств для того, щоб організувати, забезпечити охорону стратегічних об'єктів на території нашої області. Їх, як ви знаєте, є надзвичайно багато, було посилено охорону і, відповідним чином забезпечено. Також було створено на території області батальйон територіальної оборони, триває його доукомплектація. Перша частина батальйону вже проходить бойове злагодження на Рівненському полігоні. Надано матеріальну допомогу і організаційну допомогу, зокрема, якщо говорити про речове майно, обласною державною адміністрацією було організовано збір та передано на потреби військових 290 комплектів матраців, ковд та подушок, 300 комплектів польової форми. Також організовано закупівлю 420 спальних мішків. Частина з них вже надійшла нашим військовим, інші ще в процесі виготовлення. Надавалася так само інженерно-технічна допомога для благоустрою на полігоні. Зокрема, будівельна техніка, також забезпечено нову свердловину для подачі води, забезпечено так само виготовлення рукомийників. Так само було ініційовано збір коштів на предмети індивідуального захисту для наших військових. В першу чергу мова йде про бронежилети, і сьогодні в другій частині ви зможете отримати інформацію про кількість коштів і яким чином вони використовуються. Також в цей період одним із важливих завдань було прийом, координація, розміщення, вирішення соціальних питань стосовно вимушених переселенців із Криму та Сходу України. Зокрема, Рівненщина прийняла станом на сьогоднішній день 162 вимушених переселенців.
забезпечено координацію з використанням гарячої лінії обласної державної адміністрації, на яку ми отримували інформацію від самих переселенців і отримували інформацію від громадян, які можуть надати допомогу для переселенців. В першу чергу це мешканці Автономної Республіки Крим, Луганської, Харківської та Донецької областей. Багатьом з них потрібно було відновити документи, надати соціальну допомогу, медичну допомогу, влаштувати дітей у дитячі садочки та школи. І також зараз іде допомога стосовно того, щоб випускники, а серед них є і випускники, які у цьому році вже здають на рівнищенні зовнішнє оцінювання, мали можливість отримати вищу освіту. Відповідно, за підтримки також небайдужих людей, за наші ініціативи, ми змогли виділити дві квартири дітям загиблих наших героїв Небесної Сотні. Переходячи до не менш важливих показників економіки, хочу зазначити, що, зокрема, по виконанню державного та обласного бюджету, у нас на сьогоднішній день досить позитивні показники. Так, надходження до державного бюджету в Рівненській області, план надходжень виконується на 100,4%. Завдяки цьому нам вдалося компенсувати недоотримані кошти, які були відповідно недоотримані, близько 18 мільйонів гривень, які не були недоотримані в період січня-лютого 2014 року. План надходжень по обласному бюджету виконується на 101,6%. Також маємо досить добру динаміку по надходженню до пенсійного фонду. Перевищення планових показників йде близько 20%. Це досить позитивна динаміка, і її було досягнуто, зокрема, і завдяки тому, що нашими спеціалістами було доопрацьовано і внесено зміни до обласного бюджету, проведено його до реальних показників та затверджено на сесії обласної ради. Також усі районні державні адміністрації так само внесли зміни до районних бюджетів, і відповідно тепер ми працюємо вже з більш реальними цифрами і виконуємо ті показники. Окрім того, за цей період не було скорочено жодного медичного та навчального закладу. Нам вдалося зберегти мережу. Відповідно, також ми провели скорочення чиновницького апарату області. Зокрема, по облдержадміністрації це 11 посад, по управліннях та департаментах обласної державної адміністрації це 26 посад, у районах області, тобто в райдержадміністраціях, це 135 посад. Всього 172 штатні одиниці було скорочено, що забезпечить економію бюджетних коштів на оплату праці близько 10%. Також у сфері державної політики одним з найважливіших завдань, яке ставилося перед обласною державною адміністрацією, це було проведення чесних та прозорих виборів президента України. Це завдання було виконано у повній мірі. Зокрема, на території області працювало 50 міжнародних спостерігачів із 10 країн світу. Усі спостерігачі високо оцінили організацію та проведення виборчого процесу на Рівненщині. Зауваження стосовно адміністративного тиску, фальсифікації чи інших негативних явищ до нас не надходило. І відповідно і громадські організації, і міжнародні спостерігачі високо оцінили проведення виборів на Рівненщині. Також хотів би перейти до перспектив і напрацювань, які у майбутньому дадуть свої результати. У нас в області вже завершено перший етап розробки стратегічного плану розвитку Рівненщини до 2020 року. Хочу наголосити, що цей стратегічний план розроблений відповідно до стандартів Європейського Союзу. Рівненщина є в числі 5 областей, в яких реалізовується пілотний проєкт. Також стратегічний план буде узгоджено із бюджетними циклами, в тому числі Європейського Союзу, що дозволить нам ефективно залучати кошти в рамках співфінансування.
Стосовно тих проєктів, які вже сьогодні підходять до свого завершення, ми очікуємо сьогодні вже остаточну відповідь по проєкту і усі необхідні умови виконані. Це 25 мільйонів доларів на первинну ланку медицини Рівненської області, це 300 тисяч євро на реалізацію спільного проєкту Рівненської та Волинської області по напрямку освіта, і це 6 мільйонів доларів по програму Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Так само нами досягнуто базової домовленості із найбільшою інвестиційною компанією, яка працює в Україні, це Dragon Capital, відповідно до якої розробляється інвестиційна карта області та оцінюється інвестиційний потенціал області. І після цього етапу ми перейдемо до підписання меморандуму і залучення спеціалістів цієї компанії до активізації інвестиційної політики на Рівненщині. Так само активно працює група радників, які якраз входять в інвестиційну групу і напрацьовують відповідні проекти. Також, як нещодавно можна було помітити, на Рівненщині розпочато спільний проект із компанією Google під назвою «Цифрове перетворення області». Протягом 3 місяців мною було проведено 16 зустрічей з іноземними делегаціями, основна тема яких – це була ситуація на Рівненщині та економічний розвиток Рівненщини. Хочу відмітити, що на кожній з цих зустрічей ми отримували позитивні сигнали стосовно співпраці із нашими європейськими партнерами, зокрема, в тому числі і по залученню інвестицій. Отже, резюмуючи, можна зазначити, що сьогодні наші європейські партнери готові працювати з Україною, але для того, щоб ця співпраця була ефективною і щоб вона була розгорнута в повній мірі, в першу чергу нам потрібно, щоб на території нашої держави панував мир. Відповідно, я думаю, що громаді Рівненщини, як і всій державі, потрібно об'єднатися в першу чергу навколо цієї найголовнішої мети. І ми, як обласна державна адміністрація, так само будемо продовжувати надавати посильну допомогу нашим військовим і допомагати їм у виконанні їхніх завдань. Дякую за увагу. Якщо є запитання, готові відповісти. Якщо дозволите, зразу питання. Я, в принципі, знову піднімалися на останній сесії, вже два місяці не може ні обласна рада, ні адміністрація сформувати якусь елементарну хоча б програму для підтримки Збройних сил. Ну, вже дійшло до того, що виступає воєнком, напряму вже каже, що потрібно, на які речі придбати, то знову ж таки питання, чи немає достатньої кількості спеціалістів, щоб повторити досвід, скажімо, Волині, може навіть не Волині, а краще зробити, написати елементарну програму підтримки, так як було з добровольчими формуваннями міліції, виділити на це кошти і власне їх освоїти. Тому що зрозуміло, що, наприклад, батальйон територіальної оборони він все ж таки буде задіяний, він на сході, і він залишиться тут, йому теж будуть потрібні і бронежилети, і інші речі, які можна і на які є ще час власне придбати. Дам відповідь. Справа в тому, що існують певні обмеження, пов'язані із бюджетним фокусом. Тобто не може обласна державна адміністрація напряму фінансувати Збройні Сили України. Потрібно шукати шляхи, яким чином виділити кошти на підтримку наших військових. Зокрема, ви надали приклад стосовно громадських формувань при МВС. Це один із таких шляхів, яким можна підтримати такі ініціативи. Зараз відповідно є розпорядження прем'єр-міністра, і я думаю, що ми встигнемо до завтрашнього ранку. Сьогодні спеціалісти працюють над спеціальними програмами по виділенню додаткових коштів. Я думаю, що ми встигнемо до завтрашнього ранку. Завтра, як ви знаєте, буде продовження сесії, винести в сесійний зал. Ми перед тим, напевно, ми розглянемо на президії для того, щоб була узгоджена позиція.